Офіційний сезон для Хмельницького Поділля розпочався з Кубку України. Боротьбу в турнірі команда завершила 20 липня, коли на виїзді поступилася команді з Вінниці. Товарищеські ігри не можуть нам показати те, що ми б хотіли бачити. Це тільки ми можемо бачити в офіційних іграх. Вот эта игра была очень нам нужна, потому что, ну, честно вам признаюсь, задачи выиграть Кубок Украины мы не ставили перед собой. Поэтому эта официальная игра нам нужна была посмотреть на свои ошибки и исправить их в чемпионате. Перший матч чемпіонату України серед команд другої ліги Поділля зіграє в рідному Хмельницькому. Його суперником буде суднобудівник із Миколаєва. Теж молода команда, є пару досвідчених гравців. Зараз шукаємо інформацію про цю команду. Знаю одне, що тренером команди є іноземець. На полі хмельницька команда гратиме в синьо-білій формі. Інші атрибути команди поки що розробляються. Що касаємо герба, емблем, ми не все успіваємо, тому що ми одна з немногих команд, яка починає все з нуля. Ми не преємники кого-то, ми не преємники бувшого «Динамо». Мы все начинаем с нуля. Поэтому где-то, конечно, есть недостатки и по эмблемам, потом, но мы сначала делаем в первую очередь основные вещи. Это команда. Все остальное приложится. Оно немаловажно. Мы это будем делать. З яким результатом дебютуватимуть хмельничани в чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги, керівники клубу нині не прогнозують. Та додають, готові до матчів на 99%. Звісно, нам складно буде виступати. Але ми не боїмося, ми готові до всього. Ко всяким неожиданностям. Ми вибрали свою стратегію розвитку хмельницького футболу. Матч між Хмельницьким Поділлям і Миколаївським суднобудівником відбудеться на стадіоні Поділля 24 липня о 18:00. Вхід на гру безкоштовний. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.